22 основних виразів чеською мовою. Слухайте і навчайтесь. Друга частина. 22 běžných výrazů v ukrajinštině a češtině. Poslouchejte a učte se. Druhý díl. Začínáme. Починаємо. Mám hlad. Я голодний. Mám hlad. Я голодний. Mám žízeň. Я хочу пити. Mám žízeň. Я хочу пити. Mám hodně práce. Mám toho hodně. В мене багато праці. Я зайнятий. Я зайнята. Mám hodně práce. Nebo mám toho hodně. Mám toho hodně. В мене багато праці. Я зайнятий. Я зайнята. Nemluvím dobře česky. Я не володію чеською добре. Nemluvím dobře česky. Я не володію чеською добре. Zavolám ti. Zavolám vám. Я тобі подзвоню. Я вам подзвоню. Zavolám ti. Zavolám vám. Я тобі подзвоню. Я вам подзвоню. Пошлу ті SMS. Пошлу вам SMS. Я тобі напишу SMS. Я вам напишу SMS. Пошлу ті SMS. Пошлу вам SMS. Я тобі напишу SMS. Я вам напишу SMS. Милую тебе. Я тебе кохаю. Милую тебе. Я тебе кохаю. Делам си леграци. Я жартую. Dělám si legraci. Já žartuju. Můžete to prosím zopakovat? Můžete povtoriti, budь láska. Můžete to prosím zopakovat? Můžete povtoriti, budь láska. Nemohu najít telefon. Já nemůžu znajít telefon. Nemohu najít telefon. Já nemůžu znajít telefon. Nesmysl. Hloupost. Nisenitnice. Nesmysl. Hloupost. Нісенітниця. Могу або можу. Я можу. Могу або можу. Я можу. Не можу. Nebo
Не можу. Я не можу. Не можу. Небо не можу. Я не можу. Могу. Небо можу. Чи можу я? Могу. Небо можу. Чи можу я? Можеш. Можете. Чи можеш? Чи можете? Можеш. Можете. Чи можеш? Чи можете? Можеш небо можете ми просим подат сůl? Можеш мені подати сіль, будь ласка? Можеш ми просим подат сůl? Можеш мені подати сіль, будь ласка? Можеш ми помоци? Чи не міг би ти мені допомогти? Можеш ми помоци? Чи не міг би ти мені допомогти? Можете ми просім помоци? Чи не могли б ви мені допомогти, будь ласка? Можете ми просім помоци? Чи не могли б ви мені допомогти, будь ласка? Мусім. Я мушу. Мусім. Я мушу. Хци. Я хочу. Хци. Я хочу. Co se stalo? Що сталося? Co se stalo? Що сталося? Mám něco s počítačem. Щось сталося з комп'ютером. Mám něco s počítačem. Щось сталося з комп'ютером. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Чингліш, щоб побачити нові відео. Děkuji za zhlédnutí videa, doufám, že vám pomohlo a přihlaste se k odběru kanálu Chinglish, abyste se mohli koukat na další videa.